Ми любимо землю, що всіх нас зростила, що нам дарувала щасливе життя. Схиляємось нині в низькому поклоні за тим, хто за тебе прийшов небуття. Орхідею пам'яті дар Фініцлілія з пісенно-танцювальною композицією «Ангел». Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташку вдарюсь твою. Прийду на світання, садок із росою. А може дощем на поріг упаду. Голуб, не плач, так судилося нині. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду й попрошуся, сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі ловім. Мені колоскову ангел співає, і рана смертельно вже болить. Ти знаєш, матусь, і тут сумно буває. Душа за тобою рідним піщениць. Мамочку, вибор за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тобі